Показує, яка температура термопарою на тестері, на мультиметрі. 58-59 градусів посередині грілки на корпусі. Це тільки півгодини від старту, відколи я її запустив. Ну, можна рахувати 60 градусів в середньому. От. Ось тут замірюємо дно. Та так само, вона рівномірна по всьому прогріта. Я куди не доторкнуся, я тримати палець не можу. Дуже сильно пече. Я думав, 50 градусів я зможу тримати, а насправді ні. Настільки гаряче, що я реально 50 градусів обпікаюся, тримати не можу. От 2 секунди максимум і вже пече. Ось так 0, 1, 2 і все, вже не можу. Ось тут верхня ось ця кришка гарячіша, до речі, по відчуттям. Тут взагалі секунду тримаю і вже опік палець. Давайте її замірюємо, яка тут температура. Ця гарячіша, бо тут каталізатор всередині. О, ця реально от гарячіша, дивіться. Тут, напевно, 70 градусів. Так, знизу там 60 корпус, там де спирт залятий. А ось тут де сіточка, де каталізатор і заходить повітря, цей метал має температуру 70 градусів рівномірно. Термопара повільно буде набирати температуру, бо вона скользить. От, якби я приклеїв термоклеєм, то би показувала правильно. А так вона ще